Нарешті, друзі, нарешті, здається, що другий. Ну я не впевнений, давайте його зараз разом подивимося. Змовив, друзі, непоганий такий сигнальчик. Як я люблю ці моменти розпаковки, давайте дивитися разом. Думаю, друзі, кожному цікаво, що ж це за візуальна така знахідка. Слава Україні, друзі! Ну що, з самого ранку ми приїхали на Чернігівську культуру, будемо шукати різноманітні, гарні, цікаві артефакти. Можна сказати, що ми тут і перші, поле тільки що зробили. Так що бажаю кожному приємного перегляду, а собі бажаю, звичайно, гарних, цікавих, крутих знахідок. Ну що, поїхали. Сподіваюся, друзі, від вас сподобайки. Да, друзі, поле взагалі можна сказати, що рай для камрада, можна ходити. Тут я вперше, можна сказати, і є в нас ось така невеличка спиночка. Спиночка від фібули. Насправді я думав, друзі, що тут ніякої чернігівської культури немає, але дякую людям, що підказали. Ось така невеличка така спиночка. Ми, звичайно, що забираємо та продовжуємо далі шукати. Перший сигнальчик, до речі. То що ж, друзі, перший є в нас динарій, хоча лімесний. Але динарій довго не дав на себе чекати, насправді, дивіться. Весь окиш потрібно чистити. Ну це в нас лімес. Ну вже непогано. Та вже непогано. Ну що, продовжуємо далі шукати. Спробую пізніше вичистити, звичайно, вам показати. А ви залишайтеся на каналі. Супер. До речі, друзі, я ще був пружиночку знайшов, але вам не показував. Пізніше обов'язково вам покажу. Нарешті, друзі, нарешті, здається, що другий. Ну я не впевнений, давайте його зараз разом подивимося. Вибачаюся за якісь картинки. Ось це у нас грудочка. Дивіться. Бачите, щось є? Ну сигнальчик теж якби більш-менш нормальний. Ну що, давайте дивитися разом. Розпаковочка. Сподіваюся, що це він. Ай, друзі, це у нас кусочок. На превеликий жаль, косок. Так. А як прикро, друзі. Але срібло, здається, що срібло було. На превеликий жаль. Ну що, забираємо та продовжуємо далі наші пошуки. Прикро. Кричить камрад на все поле, що є, то подумав, що вже рижик. А каже, динарій срібний. Нарешті, хоч перший сигнальчик, поміняв він катушку, зменшую і поставив трошки більше, де вона? О. Бачу, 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 друзі, дивіться. Опа, ось він. Да, динарій. Ще який масивний. Який масивний. Поздравляю, Фаустінка. Ти, Фаустіна, срібний? Вау, супер. І легенда ось така. Перший сигнальчик, да? Купаємо. Все, вітаю. Ну що, продовжуємо далі наші пошуки. Нарешті, друзі, хоч спинка вилітає у мене, то взагалі нічого немає. Дивіться, які вони тут малесенькі. Точніше, не малесенькі, а такі тонесенькі, тонесенькі. Ну, забираємо. Вже малесенька мотивація є, щоб ходити. Ходили знизу, там взагалі сигнальчиків немає. Ось так, значить, саме джерело десь тут, і будемо ходити шукати. Якщо тут неподалік камрад підняв Фаустину, і є ось така металопластика, значить, я на правильному шляху. А, друзі, дивіться, яка глибина. І в мене є малесеньке щастя, ви тільки гляньте. Ну що, буде зараз малесенька розпаковочка. Цілесенький, так. І знову в нас, по-моєму, лімес. Так, лімес. Але зато цілесенький, друзі. Не знаю, хто це. Сонечко ліпить з усіх сторін, пізніше вам обов'язково покажу. Супер. Непогано. Змовив, друзі, непоганий такий сигнальчик. Як я люблю ці моменти розпаковки, давайте дивитися разом. Ну це в нас спиночка, одразу кажу. Кому не цікаво, перемотуйте, друзі, далі. Якщо буде що перемотувати, дивіться. Ось вона. Так, вона. Саме, друзі, вона. Дивіться, які тут вони малесенькі попадаються. Не розумію чому, але малесенькі. Ще й, до речі, був знайшов таку тонесеньку, перший раз в житті був знаходив. Ну що, забираємо та продовжуємо далі шукати. В принципі, ми вже майже, друзі, виходили це поле. Ну що ж, друзі, поки з поля кінець, тут вже немає що нам робити, зараз покажу знахідки свої, камрада, і переїжджаємо зараз в лісочок, покопаємо трошки ще посередньовіччю, поки ще час нам дозволяє. Ну що, давайте вам покажу, що вдалося нам знайти. Ну що ж, зараз покажу свій скромний результат, в принципі. Ось таких можна рахувати, що два динарії, а можна рахувати, що ні. Але лімесних ось таких. Так, можливо, погано було видно, не знаю, що за імператор. Будь ласка, підказуйте, буду щиро вдячний. Ну, ззаді ось така легенда. До речі, теж, вон, ти бачите, дирочка є. Ось цей потрібно якось відчистити. Буду вдячний за пораду, як його найкраще буде відчистити. Розумію, що какалік. Ось такий кусочок динарія. Ну і, в принципі, ось така металопластика. До речі, друзі, ще попався мені ось.
Говочка чернігівської культури. Ну і ось камрада знахідка. Фаустина взагалі класна, дивіться. Гарно. Ну, і ось така спиночка. І більше нічого. Ну, ще більше має бути. Ось так. Ну що, переїжджаємо на інше місце, до лісу. Значить, друзі, поки ми переїхали на Яначі поле, і дивіться, що мені вискакує. Здається, що це в нас був браслет, тобто Київської Русі. Тільки він зігнутий, звичайно, що не цілесенький, але дивіться, яка патина красива, зелена така, гарно. Ну, я не думаю, що це простесенький дротик, а ви як гадаєте, напишіть свої коментарі, а ми, друзі, продовжуємо далі шукати. Народ, біжу до камрада, бо знайшов, каже, сімочку. А ви дивіться, яка вона малесенька, ого, нічого собі, ви тільки гляньте, вістря. Вау, гарне. Гарне, тільки трошки зі втратами з цієї сторони, ось з цієї сторони, але нічого страшного. Продовжуємо далі. Не знаю, друзі, мені здається, що з металошукачем це дійсності не знайдеш. Зараз вам покажу чисто візуальну знахідку, яку просто пощастило побачити. Добре, що вона синього кольору і так кидається на очі. Думаю, друзі, кожному цікаво, що ж це за візуальна така знахідка. А ось вона, друзі, дивіться. На превеликий жаль, вона... зломата. Ну як, малесенької тільки частинки не маємо. До речі, зі скла. Але така красива. Друзі, боже, яка вона красива. Люблю я такі знахідки. Не знаю чому, але люблю. Чисто візуальні. Ось така дійця. Ось тут у нас дирочка. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Можливо, ще щось вдасться нам знайти. Бачу, тут і вкрок-вкрок виходжено, але нічого страшного. За весь час, друзі, що я зрозумів, скільки не ходив, все одно на полі все не знайдеш, не виходиш абсолютно. Ось так. Так що немає вибитих місць абсолютно. Якщо б було б вибите місце, на мою думку, я так рахую завжди і рахував, взагалі би сигналів би не було. Обще, взагалі. А якщо є сигнальчики, навіть якийсь мусор, ну, значить територія не вибита. Ну що ж, друзі, є в мене чудова, фантастична знахідка. Не знаю, день сьогодні просто красивий. Просто красивий, можна радіти одним, ще одним прожитим днем. Дякуючи нашим військовим. До речі, знайшов неподалік вершочок від НКОПіона, знаєте, там вушко. Та й кажу до товариша, ось знайшов десь поблизу має бути НКОПіон. Або хоча б щось подібне до цього. І що ви думаєте? Знайшов хрестика. Ну це, звичайно, не НКОПіон. Але, давайте дивитися разом. А ось він, друзі, ви гляньте тільки. Тільки він весь якийсь такий збрудний. Так, вушка в нас немає. Ну це точно, що я був попередню знахідку знаходив. Це точно не від НКОПіона. А ось такий хрестечок Київської Русі. І, до речі, друзі, це в нас вушко присутнє чи що? Так, друзі, в нас ще й вушко ось тут є поблизу. Ви тільки гляньте, який красивий, ні? Красивий красень. Тільки то, що зігнутий, але нічого страшного. Дивіться, яка красива. Забираємо, супер. Так, друзі, мушу вам це щось показати. Мушу, де воно? А, ось тут. І знаєте, що попалося? Дивіться. Не знаю, рідко воно мені попадається. Гудзик, гірочка. Дивіться, не знаю, можливо, мені так трапляється дуже рідко і ви часто бачите. Але ось він такий красень. Забираємо. Вау, крутяк, друзі, крутяк. Десь, друзі, я ось тут був частину браслета знаходив. Пам'ятаєте, я вам показував дротика такого скрученого. І що ви думаєте? І ось нас. Ще одна частина. Можливо, це той самий браслет, що я попередньо знаходив. Можливо, це якась інша частинка. Ну, щоб ви собі знали, це не простесенька проволока, якщо будете знаходити. Це в нас був браслетик. Ну, періоду Київської Русі. Забираємо та продовжуємо далі. Ви тільки гляньте, якого малюка мені вдалося знайти. Гудзик гірочка. Я вам зараз покажу просто, як бере металошукач. Можливо, ви почуєте, а можливо і ні. Ну, дивіться, яке малесеньке. Напевно, з цієї сторони попробуємо. Ну, 4 сантиметра. Так, 4 сантиметра. Більше не бере. Забираємо? Супер. Не знаю, друзі, скільки ми тут і походимо, бо, здається, буде дощик. Взагалі, все небо синє. Друзі, ходили тут і пропустили знахідка взагалі на поверхності. А зараз потрібна реально ваша допомога. Як гадаєте, що це таке могло би бути? Частина від колта? Можливо, я не знаю. Навіть близько в мене немає в думках, що це могло б бути. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Ну, дійсно, щось старесеньке би мало би бути. Розломати. Забираємо. Так, друзі, вітер вже піднімається. Ось в цій грудочці в нас щось є. Послухайте лише. І що ви думаєте, ми йдемо? Розпаковочку разом робити.
Так, звичайно, я би купив насправді би онлайн, друзі. Але тут є забагато шнарпнелі. Знаєте, що я побачив краєчком ока? Чекайте, де це? О, бачите? І які підозри, що це може бути? Опа. Розпакуємо красиво, ні? Так, і що це в нас? Так, збився з кадру. Як я люблю тако насолодитися, друзі, моментом. Вау, який хрестик. Хрестик. Вау, цілесенький. Нічого собі, ви тільки гляньте, друзі. Да, він шикарний. Опа. Вау, ви тільки гляньте. Ви просто тільки гляньте. Супер. Ні? Цілесенький. Вау, крутяк. Продовжуємо далі наші пошуки. Ну що ж, друзі, в принципі, завершуємо на сьогодні наш коп. Дивіться, що ще вдалося мені знайти чисто візуально зерно тертко, чи як воно там правильно називається. Ось такий, в принципі, результат. Ось це я вам не показував. Здається, що це в нас від хрестика. Ви тільки подивіться, що ви бачите тут? Здається, ніби якась людина, ні? Я думаю, і камрад думає, що це в нас нижня частина від хрестика. Ну, Бог його знає. Ось кусочок динарія. Ну, в принципі... В принципі, ви все самі бачили. І ось знахідки камрада. Ось так. Тоді всім до побачення. Бережіть себе.